Сміла! 26 червня на центральній площі міста – День вуличної музики. За підтримки міського голови Сергія Ананка. Професійні та аматорські колективи. Запрошена зірка – оркестр гарного настрою. Я куплю собі смію або черепаху, а тебе я не люблю. Слухай, їдь леваху, їдь леваху! Суперпотужний звук та професійне світло. Початок о 15-й годині. Розпочинають дитячі колективи міста. О 18-й на сцені професійні гурти. Приходь на центральну площу і поринь у хвилю драйву та запальних мелодій.